Симоненко, і виходять дівчата з його фракції і захищають Симоненка. А ти чого башльок під юбкою баби заховався? Йди сюди і розказуй, по чому родину сволоч продав. Ви будете отримувати свої дивіденди в вигляді посад, у вигляді откатів, і далі будете паразитувати комуняку на гілляку, комуняки брехуни, комуняку на гілляку, комуняки брехуни, комуняку на гілляку, комуняки брехуни, комуняку на гілляку, розстріляти, закопати і четвертувати. Комуняку на гілляку, комуняки брехуни, комуняку закопати, комуняку четвертувати. Будем продати людей, безпечний, продажний. Я хочу комуняку розстріляти, я хочу його закопати. Закопати, закопати. 90% українських громадян хочуть його розстріляти, закопати і четвертувати за те, що він зраджує країну, за те, що через таких продажних шкур в Україні л'ється кров. Комуняку на гілляку, комуняки брехуни, комуняку на гілляку, комуняки брехуни, комуняку розстріляти, комуняку закопати, комуняку розстріляти, комуняку четвертувати, комуняку на гілляку. Комуняку на гілляку, комуняку на гілляку, комуняки брехуни, комуняку закопати, комуняку четвертувати, комуняку на гілляку. Четвертувати.